Тиждень немає води у дитячому садочку номер 3 у Кропивницькому, а все через порив водомережі. Кожного дня машина водоканалу підвозить заклад воду, яку працівники носять відрами. Наскільки вам її вистачає? Ми зараз стараємося тягнути, щоб утром ще помити посуду. І все. Ну, це дуже неудобно, дуже тяжело. Помічниця вихователя Любов Московщук каже, аби помити посуд, витрачає 10 літрів води. Спочатку миємо чашки, водички промиваємо, потім тут промиваємо з поласкуємо чашки, потім миємо тарілки глибокі, потім мілкі, набираємо водички сюди, споласкуємо і розкладуємо. Через відсутність води садочок відвідує менше дітей. В закладі 240 дітей. На даний час садочок відвідують від 75 до 90 дітей. Місце пориву комунальники намагаються знайти вже третій день. Поки що нам не вдалося знайти цей скритий порив. Він йде під лотками теплотраси і наповнюється потім камери теплотраси. Зараз ми продовжуємо ці роботи. Ми сподіваємося, що зараз порив біля будівлі самого теплопункту. Зараз наші технічні служби з працівниками теплоенергетика проводять таку аналітичну таку роботу. Відновити водопостачання планують до кінця дня. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль з робочою поїздкою відвідав Кіровоградщину, побував у Кропивницькому центрі масової вакцинації та проінспектував об'єкти великого будівництва. Зокрема, відвідав обласну спеціалізовану дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву номер 2, де наразі триває перша черга реконструкції. З очільниками міста та області обговорили готовність Кіровоградщини до опалювального сезону. Посадовець відвідав комунальне підприємство «Теплоенергетик». Типова ситуація, яку ми бачили сьогодні, це старе обладнання, втрати в мережах. За словами міського голови, сягають до 50%. І тут дуже важливо звертати увагу на наступному році. Я сподіваюся, що буде якраз проводитись робота по співпраці з міжнародними організаціями. Я знаю, що місто працює з USAID по розробці концепції енергоефективності. Щодня 15 гемодіаліз залежних пацієнтів отримують життєво необхідну процедуру в Олександрії. Серед них Тетяна Жора. Раніше жінці, яка пересувається на інвалідному візку, для проходження гемодіалізу доводилося їздити до Кропивницького. Автобусом спочатку їздили, а потім машиною возили, друзі підвозили, спасибі їм. Умови тут дуже гарні. І медсестри, спасибо їм, всі уважні такі, лікарі, і технік наш. Все, що не попросиш, вони розкажуть, покажуть, все зроблять. Ліки тут безплатні. Гемодіалізне відділення центральної міської лікарні обслуговує 29 людей з нирковою недостатністю. Переважно це олександрійці, а також жителі прилеглих громад Світловодська і Знам'янки. Раніше значна частина їх життя проходила в дорозі, поки у 2016 році самі пацієнти не взялися за розв'язання проблеми. На щастя, їх почули як на місцевому, так і на найвищому рівнях. Це дуже добре, що нас відкрили в нашому місті гемодіалізний центр. Тому що у нас де-то 30 чоловік, які їздили на діаліз в обласну лікарню. А що це значить? Три рази на неділю або два рази на неділю. Це все життя на колесах, туди-сюди. У нас життя просто не було. Спочатку проєкт передбачав реконструкцію колишнього урологічного відділення, що знаходилося на цьому місці. Коли почали роботи, зрозуміли, що легше збудувати нове приміщення. Тож менш ніж за 3 роки фактично з нуля звели нову будівлю і встановили сучасне обладнання. Все це коштом держбюджету. У нас стоять світового рівня апарати Фрізенус 5008S. Це найновіші, які є тільки в світі. В них є декілька режимів. Кожен режим підбирається індивідуально під пацієнта.
Вони дуже чутливі. Тобто ми показники виставляємо відносно людини, яка проходить діаліз. У відділенні обладнані дві гемодіалізні зали. Є палата-ізолятор для хворих пацієнтів, зокрема на ковід. Кілька підсобних приміщень. Кімната відпочинку, а також окрема зала для очищення води, яку використовують під час гемодіофільтрації. Щоб працювати у відділенні, лікарі та медсестри пройшли необхідну підготовку. Для того, щоб працювати на апаратах Fresenius 5008S, ми пройшли курси в центрі Fresenius Medical Care в Черкасах і на базі Святої Анни. Нас обучили весь медичний персонал сестринський для того, щоб працювати з такими апаратами. Апарати в роботі не важкі, але дуже багато технічних моментів, які нам потрібно було знати. Процедура безплатна. Пацієнти проходять її тричі на тиждень. Триває вона 4 години. Є умови для обслуговування людей різного віку. Проте дітей не приймають, бо немає дитячого нефролога. Основна причина кадрової проблеми – відсутність житла. Тож, аби заохотити працювати молоду завідувачку, з міського бюджету виділили кошти на придбання квартири. Я дуже рада за це, ну, чесно, тому що в нас молоді співробітники, вони хочуть працювати в лікарні, але винаймати житло на зарплату лікаря, це дуже накладно. Тому якщо предоставляють житло, то це буде дуже великий плюс іменно в плані розвитку лікарні. Загалом тут працює 16 медиків і переважно це молоді спеціалісти. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Тему гендерної рівності у політиці обговорили в облдержадміністрації. В дискусії взяли участь депутатські групи Кіровоградщини, Херсонщини, Житомирщини та інших областей України. Розглянули проєкти та ініціативи, що підтримують гендерні права і можливості в політиці. Очільниця області Марія Чорна зазначила, в самоврядуванні Кіровоградщини чимало жінок, які працюють на рівні з чоловіками та роблять усе можливе для процвітання регіону. Ми всі за розвиток. Ми за те, щоб наша Кіровоградщина розвивалась. І президент ставить завдання нам однаково, незалежно від того, якої ми статі, який у нас колір очей чи колір шкіра. У нас є певні завдання, ми будуємо незалежно розвинуту Україну, а ми тут на місцях із дівчатами також будуємо нашу квітучу Кіровоградщину. Історію творять, звичайно ж, мужчини, але лише так, як захочуть жінки. Унікальну лікарню будують у Кропивницькому. Аналогів такому медзакладу в Україні ще немає. Будівництво нового корпусу лікарні Святого Луки площею 15 тисяч квадратних метрів триває уже понад рік. Ми хочемо зробити лікарню як супермаркет, щоб чоловік зайшов в цю лікарню і вирішив всі свої медичні питання. І коли чоловік заходить з якоюсь проблемою, неважливо, яка це проблема, просто медосмотр, або з'явився якийсь кашель, або болі там в епігастрії, или человеку что-то не нравится свое состояние, он идет к врачу. Врач ему назначает какие-то обследования, и получается, что одно обследование в одном месте, в одной поликлинике, другое в другой поликлинике, потом надо еще поехать в другой конец города, и, в общем-то, через неделю приблизимся к диагнозу. Чтобы такого не случилось, то мы решили построить такую больницу, чтобы человек вот вошел в больницу, и максимум 3-4 часа он був з діагнозом. Лікуватимуть пацієнтів за 98 напрямками. Протягом дня планують обслуговувати майже 500 людей. Екскурсію коридорами майбутньої лікарні для наших журналістів провів головний лікар закладу. У нас буде гемодіаліз. Гемодіаліз ми будемо працювати від німецької фірми Fresenius. І є спеціальні требования для этого гемодиализа, чтобы был внизу склад для расходников. И этот склад должен быть объемный, и сюда должна заходить машина. А это склад вот такой расходных материалов. Ну, когда оно все будет закрыто, когда все будет... тут будет просто постоянная температура. Глубина, вот где мы находимся, глубина, это почти 8 метров под землей. Аби проводити високоточне променеве лікування онкохворих, у лікарні збудували бункер для лінійного прискорювача. Товщина стін більше 2 метрів бетону. Отут буде стояти цей апарат і от лічити людей. Процедура сама не длительна, підготовка до цієї процедури длительна, тому що треба вичислити опухоль. Цю опухоль треба написати програму спеціальну, і щоб
вот этот аппарат, линейный ускоритель, потом облучал ее четко по той конфигурации опухоли, она же объемная, по конфигурации, чтобы не травмировать здоровую ткань. На двох підземних поверхах передбачені різні господарські кімнати. Працюватиме виробництво рецептурних препаратів. Григорій Урсул показує, як відвідувачі заходитимуть до поліклінічного відділення. Уже оформлена роздівалка. Тут буде ще один комп'ютерний томограф. А тепер отак розворачуєтесь і дивіться, яка регістратура. От це все, це регістратура. Огромна. Щоб не було очередей. І як ми зробили... что от регистратуры по периметру, вот так пошли по периметру кабинеты. То есть человек получил направление, карточку, к какому специалисту надо ему идти. И пошел. Вот здесь удобно. Пошел вот так по периметру. У лікарні буде стаціонарне відділення, цілодобова стоматологія. Надаватимуть послуги косметологічної та пластичної хірургії. Для зручності планують створити кімнати, де зможуть проживати лікарі, які працюють у закладі, та родичі пацієнтів. Усі палати майже однакові за розміром, комфортабельні, мають власний санвузол. В них уже завершується косметичний ремонт. Ми вже починаємо красити. Тут вже і туалети зроблені. Лікарня оснащена ліфтами та чималою кількістю сходів, аби лікарям та пацієнтам було зручно та швидко пересуватися. Адже кожна секунда може стати вирішальною, каже лікар. Ліфт сюди, от з прийомного покою, де ми були в минулий раз, виходить сюди ліфт і больной подається одразу ліфтом в реанімацію. У лікарні пацієнти, гості та персонал також матимуть змогу харчуватися. Для цього тут передбачена кухня та їдальня. У закладі діятиме профільна бібліотека. У нас, пам'ятаєте, на Василини була медицинська бібліотека, яку упразнили. Ми забрали сюди бібліотекаршу, як фізичну особу. Чоловік вже працює, і літературу ми договорилися, що передадуть. У лікарні Святого Луки не лише лікуватимуть, а й навчатимуть. Нині зводять останній поверх, де розташується Центр наукових та клінічних досліджень. Тут проводитимуть лекції світила медичної сфери. Коли він вже буде залити останній бетон, і ми ще піднімемо один етаж. І от на цьому етажі, от бачите, вже є намітки цього всього. Здесь вот как раз будут те аудитории, о которых я рассказывал, учебные 400 на 200, на 100, и вот будет здесь учебный центр. Завершити будівництво лікарні планують в жовтні наступного року. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Друге місце за звання найгарнішого отримала село Цвітне Кропивницького району. Їм не вистачило 500 голосів, аби стати переможцями. Староста села Яна Просяник переконана, що конкуренти накручували голоси, тому з таким припущенням звернулася і до організаторів. Остаточного переможця оголосять 16 листопада. Головний приз конкурсу – 100 тисяч гривень, котрі спрямують на розвиток громади. В останні два дні суперником незрозумілим чином були просто-напросто закидалися голоси, розумієте, нібито партіями по 200 голосів за буквально 2-3 хвилини. Ті люди, які трішечки розуміються в IT-сфері, вони говорять, що дійсно підключені системи комп'ютерні, люди живі не могли так голосувати. Тому ми все-таки маємо надію, що організатор конкурсу зверне на це увагу. Друге місце в конкурсі «Найгарніше українське село» – це для нас просто цифри. Головне те, що ми зуміли об'єднати величезну кількість людей. Людей з усіх куточків України і світу. Я безмежно дякую кожному, хто за нас вболівав, хто нам допомагав, хто за нас хвилювався, переживав. Сьомого жовтня на території Кіровоградщини погода майже не зміниться. Синоптики знову ж таки опадів не прогнозують. По області вночі температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень максимум плюс 13. У Кропивницькому від мінус 1 до плюс 1 градусу вночі і до 12 тепла вдень.